Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо одні з найпарадоксальніших слів в Євангелії. Моє ярмо любе і тягар мій легкий. Як це тягар може бути легкий? Це дуже сильно дивує. Ісус теж каже про струджених і обтяжених. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Ну і далі потішає. І я дам вам відпочинок. Скільки людей хотіли би сказати: от нарешті я вже відпочину, нарешті мені стане легше. З кожної сторони є якісь тягарі. Більші, менші, але вони є з кожного боку. Якісь з цих тягарів людина бере на себе сама добровільно. Ось тепер перед цією службою я на вулиці побачив маму з дитиною. Хлопчик віз за собою іграшкову машинку самоскида. Я так подумав, ну, думаючи, власне, про тягар, про цей текст, думаю, ну, ось, іде дитина і добровільно волоче свій тягар. Ну, але для нього цей тягар любий, це його іграшка. Він сам хоче тягати за собою цю іграшку. І погляньмо, що нас багато обтяжує різних тягарів. Вони всі дуже сильно різні, їх годі всі перерахувати якось. Подивімося на щось таке, на найпростіше, що зараз є. Нас синоптики попереджали, що від сьогоднішнього дня буде вже набагато холодніше. Так що не забудьте, вдягайтеся вже, подбайте про якийсь тепліший одяг, бо буде вже не 42, а 35 градусів. Так що температура значно впала. І зрозуміло, що жартую, ця спека нас досить сильно обтяжує, тому що ні на вулиці, ні в транспорті, ні десь в будинку сховатися немає де. Всюди спекотно, людині важко. І що цікаво, що зараз нам важко, тому що нам спекотно. Мене буквально кілька місяців, нам буде також важко через те, що нам буде холодно. І це такі речі, які пов'язані просто з переміною пір року. А скільки є речей, на які ми не можемо ніяк вплинути, я думаю, що годі говорити про якусь обтяженість всіма незручними обставинами, в яких ми з вами вже так довго перебуваємо, там, чи то буде вимикання світла, чи то, ну, що вже взагалі говорити, взагалі це в ніякі порівняння не входить про людей, які якось фізично самі безпосередньо постраждали, людей, які перемістилися, переїхали, або про людей, які не встигли переїхати. Ну і думаю, що всі жахіття годі перерахувати. Але це будуть обставини, які від нас не залежать. Ну, бо так само, наприклад, чи то ми будемо говорити про загальну ситуацію з війною, чи то будемо говорити про погоду, це одна річ. Зовсім інша річ, коли ми говоримо з вами про ті тягарі, на кшталт цього хлопчика, які ми беремо на себе абсолютно добровільно і волочимо за собою якусь машинку. Нам хочеться волочити певні машинки за собою, а їх треба залишити. Чому? Ну, тому що потрібно цей текст сьогоднішній почитати уважно. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Тобто Ісус не каже, що у вас не буде ярма. Він не каже, що у вас не буде абсолютно зовсім ніякого тягара. Ні, у вас буде тягар, а цей тягар буде мій. Наша людська проблема полягає в тому, що ми волочимо тягарі, але не факт, що це Христовий тягар. Ми
Ми можемо за собою волочити, як на прикладі цього хлопчика, багато інших машинок за собою, які нам навіть не потрібні. Христос не хоче, щоб ми їх волочили. Так, є тягарі, які виникають з обов'язку. Кожен, абсолютно кожен, не знаю, чи то буде сім'я, чи то буде військо, у нас сьогодні на службі військовий, також на практиці у нас зараз сестра, монахиня, абсолютно в кожному стані життя є якісь свої, інші тягарі. І є якісь тягарі, які виникають з обов'язку. Ось в сім'ї якісь тягарі, в семінарії, в священстві якісь свої тягарі. В кожному стані є десь якісь свої тягарі. Ну і що буває найгірше, це от порівнювати свій тягар з чужим. Того, що, ну, а особливо, коли якась людина дивиться на те, як хтось там бідкається про свій невеличкий тягарок, а хтось несе в рази більший, ну, тоді це виглядає дуже сумно, дуже прикро, коли хтось там вже не може тягнути якусь там свою іграшкову машинку, а хтось тягне якогось, я не знаю, справжнього самоскида там на кільканадцять тонн. Але той нарікає, а той просто далі його волоче, не кажучи ні слова. Сьогодні мені пригадується приклад, який я вже наводив, читаючи цей фрагмент. То було, здається, якоїсь неділі, може більше, ніж півроку, рік тому. Кадри з фільму «Тіні забутих предків». Якщо пам'ятаєте це кіно, якщо не пам'ятаєте, то передивіться, як маєте таку можливість, того, що, ну, це під дуже багатьма поглядами насправді шедевр. Коли відбувається шлюб Іванка і Марічки. Так, нічого не перепутав. Хто дивився кіно, пишіть в коментарях. І там є такий кадр, коли кладуть ярмо їм на шлюбі. Це виглядає чудернацько, навіть якось жорстоко. Ну як це так? Тут шлюб, весілля, радість, а тут раз для худоби їм ярмо на шиї закладають. Але саме про це і йдеться. В тому обряді такому гуцульському, але, напевно, і в усьому подружньому житті, що от має носити в подружжі один одного тягарі. А сьогодні Ісус порівнює нас до такого члена подружжя, що давай з тобою будемо нести цей тягар разом. І він нас запрошує до того, щоб ми його несли. Якби хтось не пам'ятав того, що в загальній мові лишилося це слово «тягар», «ярмо», але що це означає, багато людей вже й не знають. Отож, така балка йде зверху, потім балка знизу, дві голови, ну, як правило, вола, ну, або вже коней, і посередині така жердина, жердина, до якої вже і кріпиться той самий тягар, це може бути плуг, це може бути віз, сани можуть бути. Ну і тих дві вже істоти волочать за собою, власне, той тягар. Але вони разом запряжені і роблять це спільно. І сьогодні я би хотів, щоб ми задумалися над тим, що маючи в своєму житті внаслідок історії, життя, можливо, обов'язків того стану, в якому ми знаходимося, ми волочимо багато тягарів, але думаю, що якщо бути так дуже сильно чесним і правдивим перед собою, то серед тих тягарів, які справді виникають з нашого обов'язку, серед того тягаря, який є справді Христовим, я думаю, що збирається не один десяток зайвих машинок. І коли ми вкотре будемо нарікати, що нам тяжко, дуже важливо було би подумати, а чи не волочу я чогось зайвого, не Христового. Амінь.